У нас буде зараз така тема, яка називається «Людина є Біблією для Бога, а Бог є Біблією для людини». Така тема. І ми почнемо цю тему з книги «Откровення», 10 глава, 2 вірш. Будемо зараз розважати над цим уривком. Будемо багато зараз читати «Откровення». «Откровення», 10 глава, 2 вірш. Читаємо. «І мав він у руці своїй книжечку розкриту». І мав він у руці своїй книжечку розкриту. Хто мав? Ангел. Іоанн, богослов, Іоанн, апостол, побачив ангела, який в руці мав книжечку розкриту. Який ми можемо зробити висновок з цього, як то він благовістив своїм слугам пророкам. Ангел читає книжку, яка якимось чином зв'язана, пов'язана з тайною Божою. Тайною Божою. Ангели люблять читати книжки про тайни Божі. Давайте відкриємо Откровення 20 глава, 12 вірш. «Бачив я і мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано, і інша книга розкрита, що є книга життя». Ще раз. «Бачив я мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкрито. Розкривано. І інша книга розкрита, що є книга життя». Який можемо зробити висновок? Що маємо якісь книги, які, коли помремо, то відкриємо. А також бачимо, що є книга, яка називається книгою життя. І це якась окрема книга. Давайте порозважаємо над цими уривками, що ж то є за книги. Давайте поглянемо ще в 15-й вірш 20-го розділу. «А якщо кого не знайдено в книзі життя записаного, вкинуто в озеро вогню». Давайте цю картину якось собі в уявленні будемо мати зараз. Уявіть собі, багато людей, великих і малих, може царів, а може рабів, може хворих, а може дуже здорових, може дуже бідних, а може дуже багатих, стоять з якимись книжками в руках і звіряються з якоюсь книгою життя.
бо вона чомусь протистоїть, вона окрема, і вона називається життя. Що ж то за книжки вона тримає в своїх руках, як ви думаєте? Книги свого життя. Вони мають книги свого життя. Таким чином ми розуміємо, що я маю книгу свого життя. Я і ти і я. Ми маємо книги свого життя. Як же ж ці книги ми придбали? Де ж ми їх отримали, ці книги життя? Де ти отримав свою книгу життя? Хто її написав? Як ви вважаєте, хто написав твою книгу життя? Сам написав. А хто її буде читати? Господь. А ти сам її прочитав? Що ти там вже написав? Скільки тобі років зараз? 20, 30, 40, 60? 70? Ти читаєш свою книжку? Уважно? Ти передивляєшся сторінки її життя, а спочатку до кінця? Чи не хочеш заглядати в неї? Чи боїшся туди заглядати? Чи може легше нам займатися якимись іншими книжками? Я на цій неділі, мені потрапив журнал. Я сиділа у нотаріуса. Знаєте, я дуже багато років не дивлюсь телебачення і не читаю ніякої періодики. І я не пам'ятаю цих якихось глибоких назв, але цей журнал, він мене захопив своєю брехнею. А називається він, я у Ілонки запитаю, бо вона більш інтелектуальна, вона пам'ятає. Men's Health. Мені, знаєте, один чоловік пояснив, що то таке може перекладатися як чоловіче здоров'я. Але там є гра слів. Можна перекладати як чортик в чоловіку. Так, в чоловікові. Ніби в кожному чоловікові живе чортик. Оце книга. Ну, розуміємо так. Ангели люблять читати, Бог любить читати, і ми з вами любимо читати різні книжки. Так? Чи читали ви такі книжки, коли береш її в руку, так? Так перегорнув сторінки? Марна трата часу. Пустота, глупота не цікавить. А буває таке, беру книгу, вона захоплює мене, я живу її. Я їй кажу друзям, читайте, дуже здорово. От там так написано, там такі герої, він так захопив мене. Мені дуже сподобалося, я ще хочу перечитати. Наприклад, 12 стульів чи золотий теля, золоте теля. Один мій знайомий перечитав її десь 6 разів. Дуже його захоплює. Чи є у тебе улюблена книга? Що ти читаєш? Чи думали ми, що те, що ми читаємо, наповнює наше нутро, і це записане в книгах нашого життя? Книга є ніби джерелом, яким напоюємо наше нутро. Чому ми напоюємо? Бо наше нутро, воно хоче їсти. Воно хоче їсти. Воно спрагле. Воно хоче напоюватися. З яких джерел
ми пили, щоб в наших книгах було написано те, що написано. Де ми їли, де паслися, з ким спілкувалися. Знаєте, Іоанн Хреститель, наприклад, як ви думаєте, про нього щось написано в Святому Письмі? А звідки ви знаєте, де написано? Ви знаєте, хто такий Іоанн Хреститель? Іоанн Хреститель – той, який хрестив Ісуса Христа в Іордані. А? Супер! А де про це написано? Амінь! Супер! Мені дуже подобається. І дуже надихає мене, що Іоанн Хреститель знав, хто він. В перших 3 Євангеліях написано, що про нього написано глас вопіющого в пустині. Я вибачаюсь, бо я читаю Святе Письмо російською мовою, зараз перекладаю, і тому такі паузи. Він знав, в 3 Євангеліях написано про нього, а в Євангелії від Йоанна написано, коли його запитали, хто ти? Він сказав, про мене написано, я глас вопіющого в пустині. Про мене написано. Чи знаєш, де про тебе написано в Святому Письмі? Чи розважав, що про тебе написано в Святому Письмі? Чи, може, думаєш, що про тебе нічого не написано в Святому Письмі? Чи шукав себе в Святому Письмі? Чи можеш сказати тим, хто запитає тебе, хто ти? І ти скажеш, я лікар, я мати, я вчитель, я проповідник, я священник, я домохазяйка. Чи можеш ти сказати, про мене написано? Знаєте, 2 тижні тому я мала служіння в місті Чорткові. І я там була на такій молитві, її провадив в непорочному зачатті в приході отець Григорій. Така молитва спонтанного взивання до Ісуса Христа. Вона була дуже жива, дуже. І одна жінка, вона плакала всю молитву. Вона так горько плакала. І я, може, півгодини десь не помічала, що вона так страждає. А потім я так якось підключилася, що вона так переживає цю молитву. І я відчула її страждання, я зрозуміла, чому вона страждає. І Господь дав мені таке натхнення підійти до неї і сказати, не плач, про тебе написано в Святому Письмі. Знаєте, де про неї написано було? Я вам зараз скажу. Де? О, про неї ви знаєте, а про себе? Давайте відкриємо Лука 8. І про неї було написано з 1 по 3 вірш. Особливо в 3 вірші. Я потім поясню, чому. Лука 8, 1, 3. Я зараз згадала, що тут є один хлопець з Чорткова. Ти один? Ти один чи один є хлопець? Зараз згадала, бо я забула, що він тут є. У нас тут є гості з різних міст, ви знаєте це? Тут є з Івано-Франківська, я бачила людей, з Чорткова, з Дніпропетровська я бачила дівчину.
З яких ще місць ви приїхали? Ну, може, цікаво людям, що ми тут не тільки львів'яни. Написано: «Потому Ісус проходив через міста та села, проповідуючи і звіщаючи добру новину про Царство Боже. З ним були 12. І деякі жінки, що були оздоровлені ним від злих духів і недух. Марія, звана Магдалина, з якої вийшло 7 бісів, Йоанна, жінка Хузи, Іродового урядовця, Сусанна та багато інших». Я так розумію, що визволених і оздоровлених. Бо інакше, чому б вони так йшли? Їх серця переповнювалося вдячністю, і вони йшли. Що їм допомагали зі своїх маєтків. Я знала, що ця людина дуже багата і дуже допомагає церкві. Бо коли навернулася, познайомилася з Ісусом Христом, стала своїм маєтком служити церкві. І це слово було читанням на цей день для грецької церкви. А це відбувалося грецької церкви. Це слово було на сьогоднішній день читання. І вона знала, бо вона вже вранці читала його. І коли я сказала, про тебе написано в Євангелії від Луки, 8 глава, з 1 по 3 вірш, вона так, вона не очікувала, що я підійду так і скажу. Але вона запам'ятала слово. Її серце відреагувало, і вона зраділа. Вона почула, що її гріхи прощені, і що вона оздоровлена, і що вона служить своїм маєтком. Щоб знайти себе в Святому Письмі, потрібно читати Слово. Що ми можемо читати в Святому Письмі? Бог є Біблією для людини. Ісус розповів про себе все. Я хочу вам перелікувати, що Він розповів нам про себе. Це буде недовго, не хвилюйтеся. Він розповів тобі все про себе. Нічого не приховав, все розповів. Ким були його предки і їх минуле? Ким були його батьки? Як він був зачатий? Як був у лоні мами? Як народився і був присвячений? І каже тобі так: я розповів тобі, як зростав, і розповів тобі, як виховувався, як ставився до рідних, і як я був хрещений. Я розповів тобі, чим займався, яку мав освіту, яку отримав професію, з ким спілкувався. Я розповів тобі, яких мав друзів, і як з ними, як до них ставився. Я розповів тобі, де я жив, де було моє помешкання, і що їв, і що пив. І я розповів тобі, що любив, і що ненавидив, який мав темперамент, як до мене ставилися, оточуючи, і як я ставився до них. І я розповів тобі, який я мав сенс мого життя, і як ставився до грошей, як я робив чуда, і який мав спадок. Ти знаєш, як я був засуджений і сидів у тюрмі. Я розповів тобі, за що. Я розповів тобі, як помер, і розповів, як воскрес. Я розповів тобі, як вознісся, і як прийду ще раз, і навіщо. Чи знаєш ти так про своє життя,
як Він розповідає тобі про своє. Він і є книга для кожного із нас. Це Біблія. Від книги буття до книги Откровення – це розповідь про нього для тебе. Чи цікавився ти цією книгою? Чи розважав над його життям? Чи мав час для цього? Чи пожертвував своє життя, щоб знати його життя? Чи хочемо ми щось знати про нього? Чи хочемо ми читати цю книгу? Чи читаємо її? Скільки часу? В Гефсиманії він плакав про це. Він пробуджував своїх учнів і казав: не могли б ви провести зі мною лише 1 годину? Чи читаємо цю книгу? Чи зневажаємо цим даром? Давайте відкриємо Откровення 6 главу, 14 вірш. Шоста глава, 14 вірш. Написано: «Небо відійшло, мов книга сувій звиваний, і кожна гора і остров із місця свого рушили». Зауважте тут. Небо відійшло, мов книга сувій звиваний. В оригінальній мові, якби під кожним словом поставити переклад, воно звучить так. І небо було приховане, як сувій, згортаючися. І небо було приховане, як сувій, згортаючися. Сувій. Ви знаєте, що таке сувій? Але коли я бачила грецький текст, оригінальний текст, цей уривок, так? То там, при слові «сувій», в оригіналі це слово пишеться як «бібліон». Чи знаєте, який переклад цього слова на нашу українську мову? Книга. Книга. Давайте ще раз почитаємо це слово. І небо було приховане, як сувій, можна сказати, згорнутий. Яка книга? Згорнута книга. Як ви думаєте, це закрита книга на поличці чи книга, яку ви відкриваєте? Небо було згорнуте. Розумієте, коли ми відкриваємо те Святе Письмо, ми бачимо саме небо. Ми бачимо небо. Ми можемо насолоджуватися небом. Ти хочеш мати життя вічне, прийти в Царство Небесне, осягнути життя навіки, без кінця? Відкрий книгу, стрибай у небо. Ісус сказав: «Я початок і кінець».
Але ми знаємо, що Господь не має кінця. Це як небо, без кінця. Великий простір, дуже великий. Я хочу сказати, що ми думаємо так, що цей сувій тільки ніби Слово Боже, чи якийсь символ, що закінчене земне все, згорнулося справжнє земне небо, і все закінчилося. До деякого часу. Але твій сувій, твого серця, твоя книга теж може бути згорнута і відкинута самим тобою. Ти не хочеш це читати. Ти на це не втрачаєш час. Ти пишеш свій роман, не думаючи про головного читача. Давайте почитаємо Іоанна, 17 розділ, 6 по 19 вірш. Іоанна, 17 розділ, 6 по 19 вірш. Ісус говорить. Ісус звертається. Ісус звертається. Я об'явив Твоє ім'я людям. Твоє ім'я. Кого ім'я? Небесного Отця. Ісус каже, я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони Слово Твоє. Зберегли вони Слово Твоє. Запитання, де вони його зберігали? В серцях. Тобі ж в своїх книгах, своїх. Отам зберегли. Я об'явив Твоє ім'я людям. Де Він об'явив своє ім'я нам? Де Він розповідає про Отця? В Біблії. Коли Він це почав робити? На які сторінки Святого Письма вже є об'ява про Отця Небесного? З першого слова. Спочатку сотворив Господь, так? Ми знаємо, хто наш Творець. А звідки ми знаємо це? Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. То ми тут з вами сидимо, ви і я, ми передані Отцем Небесним, Ісусу. Отець Небесний передав нас Ісусу. Ти переданий. Як ти думаєш, як ти вважаєш, що Ісус хоче зробити з тобою? Писати ж книгу. Яку? Нову. Я об'явив Твоє ім'я людям, яким Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж їх передав мені. І зберегли вони Слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені, від Тебе. Слова бо Тобою мені дані, я їм дав. І сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав.
Слова бо тобою мені дані, я їм дав, і сприйняли вони їх. Куди сприйняли? Серце. Які слова потребує моя книга і шукає все життя? Men's health? Чи 149-та серія серіалу вже не мексиканського, а нашого, російського, справжнього, так? А вже і українські є. Які там ліпше? Наше телебачення чи там десь закордонне? А, жінки? Дивимося, я знаю. Багато. А Слово Боже, почекай. Скучно, ужасно нудно, ничего не понятно. Марна трата часу. Якась сіра, незрозуміла тоска. А що, так? Не так. Ну, ангел читає книгу. Твій ангел-хоронець добре знає твою книгу. Він зараз вже її перечитує. Йому має час чим займатися. Ну, я теж, я грішна. Я вам кажу, дуже грішна. Час від часу переглядаю страхиття. Відразу ридаю. Дуже боляче мені. Багато помилок. І справді збагнуло, що від тебе я вийшов, і увірували, що ти мене послав. Молю ж за них. Не за світ молю, не за світ, не за тих, які дивляться телебачення, не за тих, хто читає Men's Health, не за тих, хто сидить зранку до вечора в інтернеті, не за тих, хто збожеволів перед порнографією. Не за тих, хто п'є і все моє твоє, твоє ж моє, і в них я прославився. В них я прославився. Як це може статися, щоб Ісус прославився в мені? То наша місія – їсти цей хліб і пити цю воду. Їсти цей хліб. Як часто? Як часто? Чи робиш ти це? І вже більше не у світі, а вони у світі, а я до тебе йду, Отче святий, заради імені Твого, бережи їх. Тих, що їх ти мені передав, щоб були одно, як ми. Як ми, як хто? Як Трійця Пресвята, так? Святі, чисті, непорочні. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, які Ти передав мені. Я їх стеріг. Хто стеріг? Ісус. Як стеріг? Коли ти читаєш Слово Боже, воно стереже тебе. Воно стереже тебе. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Не молю, щоб ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє істина. 17-й вірш.
Освяти їх у Твоїй істині, Слово Твоє істина, чи освячені наші книги Його істиною. Давайте відкриємо Єфесян, перша глава, з 13 по 23 вірш. Послання Єфесян, перша глава, з 13 по 23 вірш. Це послання були якимось там церквам. Навіщо нам читати це? Все рівно нічого не зрозуміє з цього. Марна трата часу. Написано: у ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом. Може, цієї печаті зриває Господь? В книгі Откровення. У ньому і ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини, тобі ж нашого спасіння, життя вічного, для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас і згадувати вас у моїх молитвах. Ви думаєте, що... Я думаю так, що Павло молиться за мене. Павло молиться за мене. Бо я шукаю Господа, а він молиться за мене. Бо він тут так каже. Він молиться і дякує. Хочеш, щоб він молився і дякував за тебе? Свічки не допоможуть. Ніякі. Може, від температури допоможуть. Але спасіння не знаю. Пізнання Господа нашого Ісуса Христа і несіння Його Слова іншим допоможе. Бо це воля мого Небесного Отця. Що ми несемо зараз в своїх книгах, як послання іншим людям? Про що ми говоримо? Що розповідаємо? Чим хвалимось? Чого досягаємо? Який скарб маємо? Що вважаємо скарбами? Чим можемо поділитися? Куди самі йдемо, куди ведемо тих, яких доручив нам Господь? Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати. Чи хочеш ти Його добре спізнати? Чи хочеш мати дух мудрості? Шукай його в Men's Health. Я там читала таке, дівчина каже, я кожен день і кожен місяць, кожен день читаю, а кожен місяць я чекаю, коли вийде новий номер вашого журналу. Це справжнє життя. Я знаю, як охоронити здоров'я справжнього чоловіка. І там написано 7 причин зайнятися сексом. 7 мені дуже подобається, щоб було про що розповісти друзям.
Я не шуткую, у мене є свідок. Я її слух насилувала десь годину, а може 1,5. Мені дуже сподобалася там така стаття. Хочете, я вас нагодую зараз від щирого серця, бо воно ж читало, і тут є, як це, російською, ізбиток, залишки. Нагодувати вас цим хлібчиком не хочу. Не хочу. Щоб він просвітив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими. Читайте уважно. То для нас, для тих, хто шукає, для тих, хто хоче спастися, для тих, хто зрозумів, чому існує і хто його народив. Хто тебе народив? Чому ти існуєш? Навіщо живеш? Коли скінчиться цей біг, це життя, що буде далі? Чи буде далі? Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам дух мудрості та об'явлення, щоб Його добре спізнати, щоб Він просвітив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії Він вас кличе, яке то багатство славної спадщини між святими, і яка безмірна, небесна, можна сказати, безмірна велич Його сили для нас, щоб повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, який нічого від нас не скрив, а все нам розповів про себе. Це ремарка. Коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе, вище від усякого начала, власті, сили і володарства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки в цьому світі, але й на тому, що буде. Що вище для тебе сьогодні? Вище всього. Освіта, сім'я, скарби. Огород. Город. Маєток. Садиба. Мій улюблений песик. І він усе підкорив під його ноги і вивищив його понад усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все в усіх. Це його місія. Він зрозумів її, він виконав її. Чи виконав ти свою?